Давайте ще поговоримо також з представницею «Слуги народу». З нами на скайпі зараз Олена Мошенець, яка буквально має 3-4 хвилини, але я думаю, що ми вкладемося. Пані Олено, ми говоримо зараз про потенційну зміну прем'єра. Ми знаємо про те, що є внутрішні чати у «Слузі народу», про що пишуть, і чи є якась інформація, за кого готова за зміну уряду, за якого прем'єра «Слуга народу» готова голосувати. От вчора з'явилася інформація від вашого колеги, пана Шевченка, що партія готова голосувати лише за Андрія Богдана. Власне, тому він і з'явився в нашому рейтингу. Але, тим не менше, більше говорять про Тігіпка. Яка ситуація? Чи буде зміна прем'єра? Ну, я, мабуть, вас трошечки розчарую, тому що за останню інформацію, яку я маю офіційно від фракції, зміна прем'єра не передбачена. Тобто можливі ротації на рівні його заступників, можливі нові радники, консультанти і так далі. Але... Ми так чекали, що буде Хорошковський або Тігіпко, так переживали, не розчаровуйте. Синоніми, нас це синоніми. Синоніми, абсолютно називається термін такий. Що вони приємно новину в четвер вечором, але таких змін не передбачено. Щодо пана Шевченка, я думаю, що це більше його бажання, тому що якимсь чином вони там з паном Богданом пов'язані. Не знаю, чесно кажучи, яким, можливо, якесь спільне минуле в них. Це потрібно досліджувати. Але питання на розгляд фракції не ставилося. Крім цього, цей тиждень – це робота з виборцями у нас. Можливо, в понеділок ми будемо спілкуватись з фракцією, і це питання також будемо обговорювати. Але за останніми, ще раз повторюсь, за останньою інформацією, поки що зміна прем'єр-міністра пана Гончарука не розглядає. Почули, почули. Буде підсилення, очевидно. Ігор Лапін має до вас запитання або репліку. Ні, в мене нема запитань до «Слуги народу», я просто-напросто хочу після того прокоментувати деякі тези. Ага, запитань до «Слуги народу» немає. Та ні, там все зрозуміло. Пані Олена, дякуємо вам за вичерпну відповідь. От бачите, навіть нема питань. Ви сказали, що Гончарук лишається. І ми просто будемо... Дякуємо вам, дякуємо. Скайп ще чомусь трошки перериває нас, але, ну, в принципі, суттєву річ сказала нардеп від «Слуги народу», тому що це розставляє якісь певні крапки, буде підсилення Гончарука. Їм просто ще не... Це допоможе уряду? Їм просто ще не сказали, як буде. Не донесли. А хіба можна слабкість підсилити? І от як можна слабкість твердо підсилити? «Слуга народу» сказала, що до вівторка, поки розпочнуться пленарні засідання, змін не буде. І ми це розуміємо. Більше того, я навіть погоджуюся. А в понеділок ввечері їм скажуть, буде так-то і так-то. І буде так, як їм скажуть з Банкової. Та і усміхнена зелена дівчинка скаже вам, що буде.